Після тижневої паузи, пов'язаної з іграми національної баскетбольної збірної, відновилися протистояння в регулярному чемпіонаті. Вчора МБК «Миколаїв» вдома зіграв проти «Київбаскета». Баскетбольна драба, доля переможця, в якій визначалася на останніх секундах. Два зала в Україні, по-моєму, є ті, які дуже неприємно грати, це як гостю, це Миколаїв і Кривий Рог коли-то. Да? Ці зали, я не знаю, тебе давить все проти тебе. Для «Київбаскета» гра в Миколаєві була непростою не тільки через атмосферу. Фактично, половина команди разом з тренером на чолі виступали за українську збірну. Тож, якщо інші команди мали тиждень перепочинку в чемпіонаті, киянам такої фори не дісталось. У нас ігроки, які за збірну грали, конкретно Крутоус і Близнюк, за збірну грали багато минут, да, тренувань не було, просто була одна восстановительна тренування, їхали сюди. Явно видно, що ми з цього ритму вибили. Якщо немає одного-двох ігроків там по болезні або по якому-то причині, це, ну, буває, це частина нашої роботи. Якщо половина команди тренується в одному режимі, половина команди грає і тренується в іншому режимі, то наївно чекати чудеса, особливо тут. Щоправда, і Миколаєву ця пауза, на яку так розраховував Віталій Черній, аби нарешті команда вийшла на майданчик у повному складі, зіграла не на руку. Матч проти киян корабели провели без Максима Луценка. Той зліг з ангіною, однак таки підлікувались Онуфрієв та Андерсон. Останній нарешті дебютував за Миколаїв, вийшовши у середині стартового відрізку, який миколаївці не без старань того таки Андерсона закінчили в нічию 18-18. У другій чверті кияни продемонстрували, як уміють бити здалеку, однак і миколаївці мали чим відповісти. Тож, до середини чверті йшли нога в ногу, і лише під зав'язку 10 хвилинки «Київбаскет» з усиллями Петрова, Павлова, Хіла та Крутоуса заробив собі 9-очковий гендикап. Після перепочинку гості продовжили нарощувати перевагу, однак Петерсон і Онуфрієв пригасили запал столичних баскетболістів і змусили взяти час на роздуми. За 3 хвилини до кінця чверті Хохоник влучає дальній, за ним Брістол влучний зі штрафних, а Приймак – середньої. І відставання як не було. Долю матчу вирішувала остання чверть, у першій половині якої киянам завдяки Крутоусу та Класену вдалося знову вийти у лідери 65-73. Брістол і Онуфрієв наступ гостей призупинили, а далі за справу взялися Андерсон та Петерсон. І рахунок на табло знову став рівним – 81-81. За 25 секунд до кінця матчу, здавалося б, Класен поховав надії миколаївських уболівальників на перемогу, закинувши 3-очковий. Однак Петерсон дальньому відповідь цю надію воскресив. 84-84 за 7 секунд до кінця гри. Остання атака за киянами. Миколаївці мали запас фолів, але запізно ним скористались. Хіл реалізував лише один штрафний, проте на атаку відповідь у Миколаєва була лише секунда. Тож, у підсумку, мінімальна перемога «Київбаскета» 84-85. «Київбаскет» використовував всі наші помилки. Всі. Більшу степень, там, не всі 100%, але більшу степень вони використовували. За счет этого они получали легкие мячи, получали отрыв в счете, и нам приходилось титаническим усилиями догонять. Відпочивати довго корабелам не доведеться уже завтра о 16-й. На них чекає нове протистояння із черкаськими мавпами. Тетяна Коренківська, Даніл Сліш для «Об'єктиву».